Андрій Лєн, що скажете з приводу цих всіх подій, які дзвінки, ми зараз... Дзвінки, розширення місії, це все. Чого варте? Я думаю, що розширення місії навряд чи відбудеться, а навіть якщо відбудеться, це не змінить взагалі нічого, так само, як місія ОБСЄ нічого не змінила і не змінить на Донбасі. Про це вже було сказано, не хочу повторюватися. Я вважаю, що на сьогоднішній день, безумовно, ми можемо отримати розширення театру бойових дій, географії війни російсько-української, тому що, в принципі, це в будь-який момент, починаючи з 2014 року, є реальністю, в якій ми живемо. Тобто я не сприймаю, коли хтось каже, що Росія буде робити повномасштабне вторгнення, бо воно вже давно відбулося. Тобто говорити про повномасштабне вторгнення після Криму, після Донецьку, там, де були регулярні війська російські, де відкрито вона анексувала Крим і так далі, не доводиться, бо це повномасштабне вторгнення відбулося вже майже 5 років тому. Тому в будь-який момент від цієї ворожої нам держави ми можемо очікувати удару на будь-якому напрямку. Звичайно, для цього треба бути готовими в будь-який момент, ще раз наголошую. Звичайно, це посилення власної обороноздатності. Звичайно, це припинення, бо розумієте, яка справа? Є дуже багато кроків, які можна робити зараз, вже нічого не чекаючи. І «Свобода» вимагала це робити ще в 2014 році. Розрив дипломатичних стосунків, розірвання всіх договорів з Російською Федерацією. Вона їх все одно не виконує, і ми опиняємося в ситуації країни, яка залежна від зобов'язань перед країною, яка нас знищує. Ми, власне, це вимагали в нашому законопроєкті, який ми тиждень тому розглядали в Верховній Раді. Ми говоримо про те, що необхідно припинити діяльність будь-якого російського бізнесу на території України. Ми говоримо про те, що має бути реальна боротьба з московською п'ятою колоною, а не домовляння з нею. І, власне, те, що сьогодні не відбувається взагалі. Тобто вона абсолютно вільно себе почуває сьогодні в Україні. І тоді і питання обміну наших моряків, воно буде більш актуальне, тому що коли в слідчому ізоляторі будуть знаходитися топові представники російської агентури в Україні, то набагато швидше можна буде організувати обмін і наших моряків, і інших полонених заручників, які там знаходяться. Тобто головна ідея полягає в тому, що крім заяв і декларацій повинні бути реальні дії. І ці дії не тільки на фронті, вони і в тилу мають відбуватися. Бо якщо ми в тилу не наводимо порядку, якщо в тилу у нас бардак, то і на фронті нам буде дуже-дуже складно. Маєте право, до речі, я не маю, я а ви можете. Я реаліст в політиці, я знаю, що ну, якби це очевидно, що Макіавеллі писав, що будь-який договір виконується тільки тоді, коли його вигідно виконувати. Тому якби в міжнародній політиці тільки так воно було завжди, хочемо цього чи ні, але так було, є і буде. Тому, звичайно, з ідеалістичних міркувань, навіть якби цей договір там Будапештський був би ідеально прописаний, все одно би його ніхто не виконував, якщо б не було інтересу. Так от, наше завдання – це не апелювати до ідеалізму і гуманізму, це ніхто не буде зважати, а апелювати до їх інтересів. А їх інтереси в чому? Сьогодні тема номер один останніх років американської політики, наприклад, це не розповсюдження ядерної зброї. Північна Корея, Іран, Саудівська Аравія, цілий ряд інших країн, які мають можливість мати ядерну зброю або вже її мають, і це величезна криза для американської безпеки. Тому невиконання Америкою, Великою Британією гарантій по Будапештському меморандуму – це козир абсолютно для кожної країни, яка хоче мати ядерну зброю. Вони кажуть, от ви дали гарантії Україні, ви нічого не робите, ну або там робите мало, менше, ніж треба. Україна не задоволена, Україна кричить на кожному кроці, от Будапештський меморандум, значить ви і нас не будете з наші зобов'язання виконувати. Ось логіка, за якою треба діяти по Будапештському меморандуму. Ну хай відреагує, тому що... Да. П'ята стаття устава НАТО. Попробуйте її не виконати. Це договор, який нравиться чи не нравиться, але його будуть виконувати. Тому що це вигідно. Тому кому? Будуть виконувати. Да, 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 членам НАТО. Бо якщо він не буде виконуватися, тоді нема сенсу існування НАТО. Ну, там пряма норма дії. Якщо п'ята стаття не буде виконуватися, на наступний день НАТО не існує. Все. І оскільки члени НАТО зацікавлені на сьогоднішній день в існуванні НАТО, ця стаття буде виконуватися. І тому я й кажу, що треба апелювати до вигоди, а не до віртуальних там ідей, які ніхто не буде зважати. Ленко. Литва – це наш друг, це наш союзник. Я коли був у Вільнюсі, спілкувався там з депутатами Сейму литовського, то вони жартували, що їх Сейм вже ухвалив більше рішень на захист України, ніж навіть Верховна Рада України. Ну, це правда. Є таке. Що стосовно цієї ситуації з потоком північним, ну, це очевидно, це економічний пакт Молотова-Ріббентропа. І це загроза для Європи, і як це не парадоксально, для самої Німеччини, яка таким чином стає
країною ще більш залежною від російського впливу. І тут дійсно у нас співпадають інтереси з Сполученими Штатами, і треба і з іншими країнами, і треба разом кооперуватися в цьому питанні. Стосовно взагалі наших союзників, то перш за все це ті країни, які на своєму досвіді відчули, що таке московська окупація. Оці країни, вони є найбільшими нашими союзниками, бо вони розуміють, що вони будуть наступними, не дай Бог. І тому вони нас підтримують. Так само нам треба це розуміти, і нам треба укріпляти цей такий Балто-Чорноморський союз держав, який буде протистояти московському впливу. Знаєте, от я повернусь до того, що казав пан Микола на початку, щодо того, як санкції, чому там немає поки що реакції після подій в Керченській протоці, чому не вводяться додаткові санкції. Ви знаєте, от парадокс. Крим і Донбас. І там російська агресія. Але в Криму там була теж явка з повинною з самого початку. Росія не приховувала то, що вона анексувала Крим. На Донбасі, попри те, що це очевидно абсолютно, але вони весь час брешуть, кажуть, там їх там ні, гражданська війна і тому подібна маячня. Так от цікаво, що там, де у них була явка з повинною, там після цього санкції були дуже символічні після анексії Криму. От перша хвиля санкцій, вона була дуже символічна. Фактично це було ніщо. Якісь, хоч якісь реальні санкції, вони почалися тільки після заходу на Донбас. Після літака. І основне це тому, що на Донбасі Україна почала чинити спротив. Якби на Донбасі Україна не починала чинити спротив, і він був зданий так же, як Крим, і потім би пішли б інші регіони і так далі, то і санкцій би ніяких не було. Тому що ніхто не допомагає і ніхто не зважає на лежачого. Ми почали чинити спротив і почали санкції. До речі, от найбільш парадокс такий, що весь час Захід, я пам'ятаю, ще з часів Майдану, весь час Захід нам казав, от російські пропагандисти розказують, що там революцію організувала там Америка і Захід і так далі. Все, що говорила Америка і Захід під час революції, нічого не робіть, Янукович легітимний президент, не дай Бог ви там, не знаю, там щось зробите якомусь там міліціонеру, терміново звільняєте всі будівлі і тому подібне. І по великому рахунку, коли почалася російська агресія, щось подібне говорилося весь час і далі. І продовжується говорити зараз. Тобто але найцікавіше, коли Україна починає нарешті щось робити в відповідь, якісь вживати реальні кроки, то тут вони одразу і допомагати нам, хоч трошки, але починають. Тобто говорять вони одне, але роблять в результаті інше. Так от, найцікавіше полягає в чому? Що, от кажуть, там пан Микола сказав, знову до вас апелюю, що там не може Україна дозволити собі санкції. Так а що значить не може? У нас вибору немає. Вони нас знищують, і ми маємо бити по всіх їхніх болючих точках. Яким чином обвалить економіку України, якщо ми заберемо в Бабакова, наприклад, обленерго, який він досі контролює, який під міжнародними санкціями? Як Україні знищить українську економіку бізнес Ротенберга в Україні, який будував Керченський міст під міжнародними санкціями? Діяльність Медведчука, який під міжнародними санкціями, він тут в Україні один з провідних олігархів на сьогоднішній день. Тобто оці речі... Про це йде мова, що має бути дії і економічного характеру, і дипломатичного характеру, і військового характеру. Тоді можна сподіватися на успіх. Якщо ми кажемо, що ми ні на що не здатні, ми нічого не можемо, значить ми програли. Але ми не програємо ніколи, тому що за нами правда.